Добрий суботній вечір. UA Донбас підбиває інформаційні підсумки дня. Мене звати Сергій Окішев. І про новини регіону спочатку стисло. У Слов'янську встановили контейнери для збору батарейок та ртутновмісних ламп. Все за счет проекту. Это все финансируется проект. Копію Томасу про автокефалію Української православної церкви вчора привезли до Дружківського історико-художнього музею. Майстри виконали її на бавовняному холсті під оргсклом в багеті, так як зараз ми бачимо, вона є освяченою. У Слов'янську встановили 13 контейнерів для збору батарейок та ртутньовмісних ламп. Зробили це представники тамтешньої громадської організації «Джерело 3000» за сприяння екологічного фонду ПРООН в Україні. Скільки грошей заплатили за виробництво та установку контейнерів, представники відповісти не змогли. Подальша доля ртутньовмісного сміття, зібраного в цій ємності, невідома. Ось такі яскраво-жовті у 1,20 метра заввишки контейнери встановили представники громадської організації «Джерело 3000». Половину грошей на їх купівлю виділив Глобальний екологічний фонд ПРООН в Україні за грантовою програмою. Скільки саме коштували контейнери, жодна із сторін сказати не змогла. Скільки коштували контейнери? Цього я вам поки не можу сказати. Тобто скільки коштують 15 контейнерів, ніхто не знає? Ну, я допустим, точно сказати не можу. Скільки один контейнер стоїть, я сказати теж не можу. Скільки коштує вивезти сміття? Скільки кілограмів треба накопичити, аби вивезти? Хто цим буде займатися? Там все написано на контейнерах, відповідно, до якого рівня. Там є можливі планки. Інформації про те, хто, де та чиїм коштом утилізуватиме ртуть в місті сміття, журналісти на цих контейнерах не знайшли. Все за счет гранта, проекта. Это все финансируется проект. Для того, что проект финансируется точно наполовину грантовой формы, а наполовину силами и средствами громадской организации, которая его реализует, ее партнеров. А скільки коштують ці контейнери? Я не готовий це коментувати, це я не знаю, я не фінансовий директор. Наразі встановили 13 таких контейнерів. Ще два, за словами Віталія Журби, встановлять упродовж тижня. Хто їх обслуговуватиме, чоловік не знає. Документов у нас нету, сразу вам говорю. Пока это со слов Журбы. Со слов Журбы то, что какой-то период это будет грантовый проект работать, после того, как этот грантовый проект заканчивает свою работу, да, он передает нам контейнера. Дальше уже, это мои слова, да, для того, чтобы их обслуживать и работать, нужно уже получить лицензию. Ці кадри зняті 19 грудня 2017 року. Відвідувачів та працівників Слов'янської міськради евакуюють. Тоді 3-літрову банку з написом «Ртуть» на апаратне засідання приніс місцевий житель, голова громадської організації «Слов'янська Січ» Василь Хоменко. Так, каже, хотів привернути увагу чиновників до проблеми зберігання ртутньовмісних ламп у навчальних закладах міста. Тоді, у лютому 2018-го, використані світильники вивезли та утилізували київські та дніпровські спеціалізовані фірми. Щодо дій Василя Хоменка в прокуратурі відкрили кримінальне провадження за статтею «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян». Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на UA Донбас. Для того, щоб провакцинувати якомога більше людей та захистити контактних, у Краматорську в вихідні дні організували роботу прищеплювальних пунктів. Про це нам телефоном розповіла начальниця Краматорського міськздраву Валерія Мельник. Нагадаю, у Краматорську 24 людини захворіли на кір, з них 5 діти. 20 пацієнтів зараз перебувають у лікарнях. При городском отделе здравоохранения начал свою работу штаб по противодействию заболевания кури. На заседании были выработаны меры по противодействию распространению кури в городе. На сегодня организована вакцинация контактных. Также проходит плановая вакцинация лиц непривитых против кури, которая длится у нас уже с 2017 года. В городе достаточное количество вакцины есть против кури. Все необходимые мероприятия проводятся. Нагадаю, перші 4 пацієнти із діагнозом кір у Краматорську були виявлені у четвер. Всі вони живуть в одному районі міста. Наступного дня кількість захворюваних зросла до 24 людей. Копію Томасу про автокефалію Української православної церкви вчора привезли до Дружківського історико-художнього музею. Там документ простояв цілий день, ознайомитися з ним могли жителі міста. Подробиці розповість Анастасія Славкова. Петро про те, що копію Томасу привезли до Дружківки, дізнався від своїх друзів. Прийшов до музею, аби роздивитися Томас та пофотографуватися з ним. Як душа моя, так і Томас, так і все. Я не можу розділяти це. Я давно цього чекав, щоб
У нас була своя незалежна церква. Так що я не мог не прийти. Копію Томосу до Дружківки привіз військовий капелан Діонісій. Документ вже побачили військові Слов'янську, жителі часів Яру та Краматорська. Першими копію Томосу зустріла військова частина 3035 міста Слов'янськ. Потім він подорожував на першій лінії фронту, де могли ознайомитися з ним не тільки військовослужбовці Національної гвардії України, але й Збройних сил. Цю копію виконали майстри зі Львова. Майстри виконали її на бавовняному холсті під оргсклом в багеті, так як зараз ми бачимо, вона є освяченою. І більш я просто являюся ще військовим капеланом частини 3035, і копія була виготовлена для того, щоб якраз саме перед святом Пасхи на сході бійці, ті, які несуть служіння з різних куточків України, мали змогу теж долучитися до цієї радості. Томас написаний грецькою мовою, підписаний Вселенським патріархом Варфоломеєм. Отець Діонісій зачитав для присутніх текст Томосу українською. Варфоломій, милістю Божою, архієпископ Константинополя, Нового Риму і Вселенський патріарх. Ви приступили до гори Сіонської і до церкви первородних. Блажений серед народів апостол Павло говорить усім віруючим, і дійсно, церква є горою, тому міцною і стійкою, і непорушною, і непохитною. Зберігати копію Томосу ігумен Діонісій буде у цьому Свято-Вознесенському храмі. Документ буде стояти на цьому місці. Томос, який прибув у місто Дружківку, буде на постійній основі зберігатися тут у нашому храмі. І, можливо, на деякий період буде ще вивозитися на передову до бійців. Жителі Дружківки можуть ознайомитися з цим документом в храмі в неділю. Анастасія Славкова, Андрій Рєсніков. Новини на ЮА Донбас. А ми продовжуємо і далі про таке. Автопробіг у пам'ять загиблих та на підтримку поранених 9 квітня вибухотехніки влаштували сьогодні у Слов'янську. У Слов'янську є такі герої, які рискують своєю життю. Спасають і допомагають всім нам, жителям, жити спокійно. У Краматорську дітей з аутизмом навчають грати у футбол. Бігають більше на виносливість, на тренування сердечно-сосудистої системи. Тобто технічні елементи футболу даємо по мінімуму, так як їм це ще тяжеловато. Автопробіг у пам'ять загиблих та на підтримку поранених 9 квітня вибухотехніки влаштували сьогодні у Слов'янську. З півсотні автівок з прапорами служби ДСНС та світлинами рятувальників проїхалися вулицями міста. Як то було, дивіться далі. З півсотні автівок з прапорами служби з надзвичайних ситуацій та світлинами рятувальників. На автопробіг зібралися колеги, друзі, рідні, земляки. Ми хочемо, щоб наша спільність, наше государство не забувало імена наших героїв. На даний момент наші хлопці дуже нуждаються в підтримці, як в матеріальній, так і в моральній, щоб всі слышали, всі знали імена наших героїв. Вирушають опівдні з площі Соборної, їдуть вулицями міста до пожежної частини, де несли службу рятувальники. В Слов'янську є такі герої, які рискують своєю життю, спасають і допомагають всім нам, жителям, жити спокійно. Ця акція, так сказати, створена для того, щоб прекратилась війна, так сказати, щоб ребята молоді не гибли. Нагадаємо, троє слов'янських вибухотехніків підірвалися 9 квітня під час розмінування поблизу села Зайцевого. Тоді загинув старшина служби цивільного захисту Олег Бойцов. Двоє його колег – Дмитро Слепкань та Євген Безкоровайний – отримали поранення. Наразі вони проходять лікування в обласній лікарні імені Мечникова у Дніпрі. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на ЮА Донбас. У Краматорську дітей з аутизмом навчають грати у футбол. Створили дві групи різної вікової категорії. Заняття безкоштовні, проходять раз на тиждень. Тренують футболісти з академії «Футістар». Про їх особливий підхід до особливих дітей розкаже Аліна Ященко. Раз, два, три.
Щосереди о 13-й годині розпочинаються тренування у молодшій інклюзивній групі. А замфутболу там навчають дітей з особливими освітніми потребами. Заняття триває 30-40 хвилин. Бігають більше на виносливість, на тренування сердечно-сосудистої системи. Тобто технічні елементи футболу даємо по мінімуму, так як їм це ще тяжеловато. В спортзалі присутні батьки. Деякі беруть з собою форму та зміни взуття. Інколи допомагають дитині впоратися з правами на координацію та рівновагу. Сьогодні підтримує свого Андрійка Вікторія. Особенности конкретно моего ребенка, он плохо понимает обращенную речь, и поэтому, когда тренер ему говорит, пожалуйста, вот побеги отсюда, добеги туда, возьми мячик и перенеси, ему это сложно. Ему нужна подсказка жестами и действиями. И тренер бегает, потому что вы видели, немножко даже за руку показывает, где нужно подбежать, где нужно перепрыгнуть и так далее. Цей гол ворота забив наймолодший серед усіх вихованців академії Леонід. Йому 3 роки, він не розмовляє. Це його 5-е заняття. Внимание, концентрация, они по-другому себя вести начали. То есть ребенок уже знает принцип, как, что он здесь делает. То есть он познакомился со спортом, он знает, ага, надо мяч забить, там сказали что-то сделать, дети уже выполняют. В цей час в іншій кімнаті збираються діти старшої групи. Їх тренування наступне. Поки чекають, дивляться мультфільми та грають в настільний футбол. Твої сині, поняла? Ти повинна крутитися, щоб туди забити мій гол, а я тебе туди, поняла? Готова? На, закидай шарик. Одна группа – это бэйби, это дети до 6 лет. И вторая группа – это категория бой. Вот, это дети от 6-7 лет. Вот, эти две группы у нас наполненностью там, до 10 человек. З кожної групи працює 2-3 тренера. В старшій групі навчають, як вести м'яч повз конуси та забивати по воротах. Пробує свої сили Марія. Вона – єдина дівчинка в інклюзивній групі. Капітан команди – зелені огірки, які сьогодні перемогли з рахунком 6-1. Ми грали в футбол і забивали голи. Ще грали в догонялки. Я була сьогодні капітаном. І наша команда виграла. Подібні інклюзивні групи планують створити в Слов'янську та Дружківці. Аліна Ященко, Євген Янько. Новини на ЮАДонбас. Програму безкоштовних спортивних тренувань розпочали у Сватовому. Щотижня всі охочі без вікових обмежень можуть оздоровитись під час занять з професійними інструкторами. Вони – учасники громадської організації «Здорова нація. Майбутнє України». Перше тренування проходило на базі міського центру культури і дозвілля. Подробиці – далі. Сватове – перший районний центр Луганщини, де стартувала програма. На початкове заняття зібралось близько 20 учасниць. Ми перші. Ми дуже раді, що ви разом з нами турбуєтесь про своє здоров'я. Громадську організацію представляють два професійних інструктори – Марина Байбара та Ярослава Шевцова. Минулого тижня від харківської організації вони отримали інвентар – 14 керематів та 20 гумових еспандерів. Заняття проводиться щотижнево, безоплатно, вікова категорія не обмежена. Від маленького до великого головне – заповнити форму гуглі. Це через соцмережі і треба указати певне якесь захворювання, якщо є воно в наявності, щоб ми бачили, де з якою людиною треба правильно давати фізичну нагрузку. Тренування складається з 3 розділів – розминка, основне заняття та розтяжка. Навантажують усі групи м'язів. Одне заняття ми проводимо, наприклад, на стадіоні. Ми робимо пробіжку і все, що стосується пробіжки. Інше заняття ми більш акцент робимо на розтяжку. Інше заняття ми більше робимо на вправи, які стосуються сідниці, нижніх частин або плеч, рук і так далі. Сьогодні наше заняття вводне. Після розминки міряють пульс. Олена Рівчак – медпрацівниця, одна з перших, хто записався на стартове заняття. Я хочу мати добру фігуру та це ж здоровий спосіб життя. Я вирішила прийти сюди. Ну, як вам? Ну, так, це тільки розминка, а вже тяжко. Ну, зате добре. Я думаю, що краще буде потім. Будете ходити кожен тиждень? Ну, так, я думаю, друзів візьму.
дівчат, своїх знайомих. Так що прийду, звісно. Мені було цікаво, що тут дівчата молоді хочуть робити, що це за організація, що за заняття. Мені дуже було це цікаво, тому я тут. Отлічна розмінка, мені дуже подобалась і взагалі мені цікаво, я, мабуть, далі буду сюди приходити. Тренування тривало 1,5 години. Інструктори проводитимуть заняття для всіх охочих у школах, лікувальних закладах та у селах району. Сергій Окішев, Юлія Щербак, новини на UA Донбас. І на сьогодні у мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Якщо вам є що розповісти нашим журналістам, телефонуйте за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю вам вдалих вихідних. Побачимось на телеканалі UA Донбас.